Бетон не витримував, падали стіни, а вони не лише трималися, а й давали гідну відсіч росіянам. Навіть з руїн, на які ворог перетворив рубіжне на Донеччині, розповідає дніпрянин Петро. Зараз воїн відновлюється у рідному місті після поранення. Зізнається, на фронті військовим не переливки. Але наші захисники знають, за що і кого б'ються. У нього має місце мінно-уламкове поранення. Ми зараз будемо висікати нежиттєздатні тканини, які некротизовані, та закривати ці дефекти за допомогою швів. Я думаю, десь 5 днів і він вже зможе повернутися до свого повноцінного життя. Петро вже понад 10 днів у дніпровській лікарні, куди його доправили з мінно-вибуховим пораненням. До 24 лютого 2022 чоловік працював енергетиком, але вже в перший день повномасштабного вторгнення пішов захищати країну. Оборону тримав на Луганщині. Вони як і з початку війни лупили 24/7 круглосуточно, точно так же і зараз. Ворог вчиться, і дрони, безпілотники, все вони вміють, і в них великі кількості. Вони кидають дрони і на одну людину. Воїн розповідає, бої у Рубіжному назавжди в його пам'яті. Частину міста з висотною забудовою контролювали окупанти, а увесь приватний сектор утримували ЗСУ. Позиції Петра та його побратимів були 4-поверхові будівлі. До ворожих окопів було лише 150 метрів. Це наша крепость. Ми тут живемо. І їбушим їх. Вон дев'ятиэтажка, з якої огонь по нам коректує. Наш козак подорваний. Стоит. Слава Богу, все остались живы. Подорвался на противотанковой мине. Та будівля, каже військовий, для росіян була немов сіль в оці. Вони її бомбили, обстрілювали ракетами та снарядами, а одного разу навіть скинули 1,5 тонни вибухівки. Бетон не витримав, але наші оборонці вистояли. Саме там, ділиться Петро, отримав перше поранення. Куля снайпера влучила у бронежилет, проте все обійшлося. Побратими його перев'язали і він продовжив чергування. Вже втретє пощастило і пану Миколі. На Авдіївському напрямку він отримав складну мінно-вибухову травму. Снаряд залетів просто в окоп. Під щільним ворожим вогнем його винесли до пункту евакуації, а дніпровські медики швидко поставили на ноги. Як ротація у них проходить, так і починається. І вони постійно прощупують наші позиції. Починають лізти, получають, і все одно потім опять лізуть. І до наступної ротації. Много стали використовувати, як перехватувати наші всі технології. Раніше такого не було. Лікарі говорять, характер поранень змінюється залежно від напрямку просування ЗСУ. Зараз багато пацієнтів з травматичними ампутаціями, менше з кульовими пораненнями та опіками, а найбільше – з мінно-вибуховими травмами. За ніч лише до цього медзакладу доправляють по півсотні поранених. Зазвичай кінцівки, але і абдомінальні поранення зустрічаються. В реанімації наразі у нас декілька хлопців на лікуванні з пораненнями брюшної порожнини. Допомога дуже швидко надається. Це хвилини, часи, не більше. А подальша стабілізація займає вже декілька днів. Захисники зізнаються, ворог переважає нас і в чисельності, і в озброєнні. Але ЗСУ знають, за що б'ються. За свої родини і за рідну землю. Тому попри важкі поранення і тривалу реабілітацію, більшість українських воїнів повертаються на фронт. Це буде Україна. Ми переможемо. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».